Добрий день, з вами телеканал «Відкритий» і прес-центр продовжує свою роботу. І з вами я, його ведуча, Валентина Максимович. І сьогодні тема нашої розмови – перевірка перевізників, яка наразі триває на Дніпропетровщині. І сьогодні у нас у гостях Вероніка Комісар, начальниця відділу Держконтролю за безпекою на транспорті Придніпровського міжрегіонального управління Укртрансбезпеки, та Олег Васильковський, старший держінспектор відділу. Вітаємо вас у прес-центрі «Відкритого». Уже тиждень Укртрансбезпека разом з поліцією перевіряє перевізників області, які ж наразі результати маємо. Доброго дня. По-перше, дякуємо за запрошення. Укртрансбезпека вчергове намагається довести, показати, що ми не лише про вантажний транспорт, а одне з наших основних напрямків діяльності – це забезпечення безпеки, в тому числі на пасажирському транспорті. Саме з цією метою і з метою забезпечення ефективних заходів контролю головою Державної служби України з безпеки на транспорті було видано доручення на реалізацію комплексу заходів, який називається «Автобус 2021», в тому числі на території Дніпропетровської області. З 14 червня по 14 липня буде тривати цей комплекс заходів. На сьогоднішній день, вже після першого тижня, ми можемо говорити, що є певні результати. Спочатку почну з такої страшної цифри, це трохи більше 60% перевірених транспортних засобів були з порушеннями. Тепер більш конкретно, це за тиждень інспекторами Укртрансбезпеки спільно з органами Національної поліції, а також обласною державною адміністрацією, посадовими особами, було перевірено 122 автобуси. А на 122 автобуси було складено 72 акти про порушення законодавства про автомобільний транспорт. Це що стосується реалізації програми саме «Автобус 2021». Якщо говорити про загальну кількість порушень, загальну кількість перевірених транспортних засобів саме у 2021 році, з 1 січня по сьогоднішній день ми маємо цифру перевірених – це 1837 транспортних засобів, а з них складено 872 акти про порушення. А якщо порівнювати це з періодом, з аналогічним періодом 2020 року, то тут ми маємо збільшення кількості перевірених транспортних засобів на 81%, збільшення кількості зафіксованих порушень транспортного законодавства на 46%. А якщо сказати, навіщо це робиться і для чого основні пріоритети, то тут варто зазначити, що саме зараз, саме той період, коли розпочались масові перевезення, в тому числі дітей, перевезення пасажирів, в тому числі на нерегулярній основі. Тобто, якщо регулярний транспорт, пасажирський міський транспорт, він цілий рік є таке актуальною темою для Укртрансбезпеки, то нерегулярні перевезення, вони активізуються саме в літній період, саме під час доставлення дітей до місць відпочинку та в зворотньому напрямку. Це одні з тих пріоритетів, на що ми звертаємо увагу. Автобуси, які першочергово мають бути перевірені, і це є нашим таким основним моментом в цій діяльності. А всі перевірки тут, якщо сказати, здійснюються на підставі рейдових перевірок. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України номер 1567 зі змінами. Саме на підставі цих рейдових перевірок ми здійснюємо заходи державного контролю. Невеличке уточнення, 60% порушень. Це спочатку року чи це під час ось цього тижня перевірок? Так, це відсоток порушень з тих перевірених транспортних засобів саме за перший тиждень реалізації програми. На сьогоднішній день ми формуємо такі мобільні групи. Ці мобільні групи вже зараз ми включаємо це відповідні підрозділи Національної поліції, це замовники послуг, якщо ми говоримо про регулярні перевезення, Дніпровська міська рада, Дніпропетровська обласна рада, міські ради основних великих міст нашої області. Включаємо органи фіскальної служби, органи держпраці, для того, щоб управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області, для того, щоб ця перевірка була максимально масштабна, максимально ефективна і з залученням максимальної кількості сторін. Належить вам, будь ласка, слово. Скажіть, будь ласка, що в полі зору мобільних груп? Мабуть, це укомплектованість аптечок? В полі зору мобільної групи
так як ми називаємося Державна служба з безпеки на транспорті, ми основний пріоритет, що впливає на безпеку при перевезенні пасажирів. Ми перевіряємо документи. Один із таких основних документів – це страховка на пасажирів. Якщо в регулярних перевезеннях пасажирів це є квиток страховим полісом, то у нерегулярні пасажирські перевезення, які зараз активізувалися на моря і перевозка дітей до таборів, там робиться окремо страховка на пасажирів. Це відповідно і до 176 постанови пункту 145 обов'язки перевізника, також до 959 постанови Кабінету міністрів про страхування. І кожен пасажир повинен бути застрахований, обов'язкове особисте страхування від нещасних випадків на транспорті на суму не менше, не більше, як на 102 тисячі. І це такий основний документ в безпеці, так будемо вважати, для пасажирів, крім технічного стану, звичайно, транспортних засобів, який забувають перевізники зробити, тому що це відповідні кошти, які вони потратять. Також ми перевіряємо режим праці та відпочинку, це відповідно до постанови 1567 здійснення державного контролю, пункту 15, що перевіряється виключно при рейдовій перевірці. Режим праці та відпочинку, який водії доволі часто порушують, тому що бажання заробити більше коштів для себе і для перевізника, у них чомусь стоїть в пріоритеті. Ви сказали, що перевіряєте, як шофери дотримуються режиму праці та відпочинку. Наприклад, автобус виїхав о 5-й на лінію, да? А останній його рейс о 22-й. Чи у цьому випадку дотримується водій режиму відпочинку і праці? І як це може перевірити рейдова бригада? У цьому випадку він, звісно, як ви кажете, може дотримуватися, якщо це двозмінний автобус. І там є два водія. Один водій виїхав в 5 і закінчив там в 14 годин, другий виїхав в 14 і закінчив в 22. Це тоді це в ідеалі, да. Але ж таки зустрічається дуже рідко, тому ми дивимося режим праці та відпочинку на регулярних маршрутах, які роблять у межах міста, на міських маршрутах загального користування. Відповідно до наказу 340, там пункт 6.3, водій транспортного засобу, який не обладнаний тахографом, веде індивідуальну контрольну книжку водія встановленого зразку. От по цій індивідуальній контрольній книжці водія ми і дивимося режим праці та відпочинку водія, якщо він її заповнює. Якщо він її не заповнює, це не оформлені документи, тоді накладуються штрафні санкції згідно абзацу 3 статті 60 в розмірі 100 неподаткованих мінімумів доходів громадян. Але ж вони заповнюють, і ми по цій книжці дивимося. Якщо це маршрут пролягає понад 50 кілометрів, тобто це міжміський маршрут, тоді ці автобуси повинні бути обладнані діючим повіреним тахографом. Тоді по тахографу ми вже определяємо, скільки працював водій. Тобто в книжці він може написати от руки, що хоче, а тахограф вже пише те, що є в дійсності. Так же само тахограф використовується на нерегулярних маршрутах, без різниці, скільки кілометрів він проїхав. Тобто 2, тобто 252 кілометри. Однаково повинен бути обладнаний діючим повіреним тахографом. І тоді вже дивимося, якщо це аналогове тахографом по тахокартам, які водій винімає, і попередні 28. А якщо це цифровий, тоді розруківка даних цифрового тахографа береться. Ми виходили з журналістів відкритого, виходили в рейд з Укртрансбезпекою і були свідками такої ситуації, коли водій казав, він не водій, він везе не пасажирів, а якихось знайомих. І інспектори сказали, ну, ось у цьому випадку ми не можемо складати ніякого протоколу. Як взагалі бути в такому випадку? Тобто водій може сказати, я не водій, я не я, хата не моя. І це був випадок з легковим автомобілем. Це не з автобусом був випадок. Існує, згідно 7 статті Закону України про автомобільний транспорт, декілька ліцензій. Одна із ліцензій – це перевезення легковим автомобілем на замовлення. Але ж от перевірити таке от дуже важко. І дійсно, якщо в цьому легковому автомобілі сидить один пасажир, і водій каже, що це його знайомий, то опитати цього знайомого я не можу. Тобто немає у нас підстав і немає прав опитати цього пасажира. Якби була поліція,
От вона б могла б тоді опитати, зробити. А так як поліція не було або вона не втручалася, тому і опитати не можна було, і з одним пасажиром, якщо він сказав, що це його знайомий, ну. Тут варто додати, що Укртрансбезпека не має повноважень проводити слідчі дії. Це зовсім не наші повноваження, це повноваження Національної поліції. І відповідно до постанови 1567, про яку ми вже говорили, ми маємо перевіряти виключно суб'єктів господарювання. Тобто, якщо нами не встановлено, що тут працює суб'єкт господарювання, то ми не можемо вживати до нього своїх заходів саме по закону України про автомобільний транспорт. Просто ну, це буде перевищення службових повноважень. Які взагалі ви рейси перевіряєте? Міжміські, міські? Можливо, всі від внутрішніх міських, точніше правильно би сказати, до міжнародних. Тобто ми перевіряємо абсолютно всі автобуси, всі транспортні засоби, які здійснюють перевезення пасажирів, при цьому надають послугу. Не як родичів і там так далі, як виникають такі ситуації, дійсно вони бувають. Саме всі. І особливу увагу ми зараз, це для нас один пріоритет, ми так званих нелегалів виявляємо, це ті, хто надають послуги без цього, без жодного оформлення документів. Ми навіть про страховку тут не говоримо. Тут взагалі нічого немає. Ні ліцензії, ні договору з замовником, взагалі нічого не прав привозити пасажирів. Але такі випадки є. І от у вашому сюжеті також була інформація від самих пасажирів, які говорять про те, що в принципі там мені ж все одно хто везе. Насправді не все одно, тому що якщо говорити про безпеку на транспорті, то це один з таких головних аспектів. Якщо собі господарювання, перевізник, він подбав про те, щоб підготувати пакет документів, він знає, на яких підставах він перевозить людей, він сплачує з цих перевезень податок, то тоді пасажир може відчувати себе в якоїсь мірі захищений. Якщо собі господарювання взагалі не звернув на це увагу, на всі ці необхідні дозвільні документи, то про яку безпеку можемо говорити? Ну, це вже за межами, правильно сказати, мабуть, здорового глузду, тому що це неправильно, коли реагують саме таким чином. Тут а які наразі найрозповсюдженіші порушення мають перевізники? Який штраф їм загрожує за ці порушення? І чи є такі перевізники, які ось відверто ігнорують потім ці приписи, які їм виписують? Так, давайте я скажу про відверто ігнорую, розпочнемо спочатку, з кінця. Є такі перевізники, є в Україні і не лише в нашій області, коли це нелегальні пасажирські перевезення. Це вже встановлено всіма фактами і складено на них на мільйони гривень вже штрафних санкцій, але через певні схеми, через певно шахрайські схеми, вони намагаються піти від відповідальності, тому що коли Укртрансбезпека видає певний штраф, вона в результаті отримує, це є постанова про застосування адміністративно-господарського штрафу, яка видається по матеріалам акту, складених інспекторами. І якщо перевізник не виконує цю постанову, тому що це є виконавчий документ, матеріали приходять до виконавчої служби вже в примусовому порядку, з усіма штрафними санкціями, відсотками виконавця, стягуються ці кошти. Є перевізники, які не мають жодного майна в своїй власності, жодних транспортних засобів, у них все на договорах оренди, вони не мають своїх рахунків, взагалі немає такі одноденки, пустишки, можна як завгодно їх називати. І вони таким чином намагаються піти від відповідальності тим, що в них немає чого забрати, тобто стягнути кошти немає яким чином, але вони все одно надають ці послуги. Таких ми фіксуємо дуже багато, є там певні компанії, які прям дуже цим зловживають, і складаємо відповідні матеріали. Тут же може бути і порушення по статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення порядку ведення господарської діяльності. На це звертаємо увагу. Основні порушення, я думаю, Олег Григорович, як практик, може детальніше. Да, основні порушення – це відсутність документів, відповідно до 39 статті Закону України про автомобільний транспорт, це неоформлені договори, не сплачені документ про надання послуг з перевезення пасажирів, не оформлені обов'язкове особисте страхування пасажирів від нещасних випадків на транспорті. Я зараз беру тільки нерегулярні пасажирські перевезення, які зараз активізувалися, і режим праці та відпочинку. Менше зустрічається технічний стан. Ми також маємо право перевіряти технічний стан, але за це не штрафується, за це виноситься припис на усунення порушення. А на
неоформлені, не відсутність, а неоформлені документи, відповідно до 39 статті Закону України про автомобільний транспорт, на перевізника налажується, згідно з 60 статті, абзац 3, штраф у розмірі 100 неподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто це 1700 гривень. Якщо водій порушує режим праці та відпочинку, то відповідно до цієї 60 статті порушення транспортного законодавства, абзац 8, там 20 неподаткованих мінімум доходів громадян, тобто 340 гривень. Є смішні штрафи. Да, не нам рішать. Да. І скільки має порушник часу на те, щоб усунути? Да? Ми протягом 2 місяців це розглядаємо, потім протягом 10 днів він має право звернутися в вищестоящий орган, або в судовому порядку скасувати, або протягом 15 днів сплатити штрафні санкції. Якщо він не сплачує, вже Вероніка Вікторовна казала, ми звертаємося в виконавчу службу, яка повинна вже стягнути з нього штрафні санкції. Ось 2 тижні тому на житловому масиві Тополя був такий випадок, коли загорілася 106-та маршрутка. Можливо, такі маршрутки і немає сенсу перевіряти, можливо, їх треба просто знімати з рейсу і змінювати на нові, більш сучасні автобуси. Дивіться, одного з напрямків діяльності Укртрансбезпеки – це є перевірка дотримання ліцензійних умов суб'єктами господарювання. І саме, що стосується випуску цих транспортних засобів на лінію, це відбувається на етапі випуску. І коли проходять ці планові, позапланові перевірки ліцензійних умов, то, звісно, ми перевіряємо, як машини випускаються, чи ведуться відповідні реєстри, чи проходять вони так звані медико-механіка, тобто, щоб цей весь пакет він був готовий. На сьогоднішній день нас тривають ці перевірки. Вже з початку року їх було перевірок 8 ліцензійних умов, як планових, так і позапланових. Тут також, вже користуючись нагодою, ми хотіли б звернутися до всіх суб'єктів господарювання для того, щоб вони безумовно дотримувалися ліцензійних вимог, тому що тут в тому числі йдеться мова вже про превентивну діяльність у напрямку дорожньо-транспортних пригод, тому що це таки один із моментів, якщо у ліцензіата сталася дорожньо-транспортна пригода з постраждалими, відповідно до ліцумов він зобов'язаний впродовж 2 годин повідомити Укртрансбезпеку про дорожньо-транспортну пригоду, її причини, і основну інформацію, яка є у нього. На сьогоднішній день у нас є випадки, коли через порушення у цього пункту нас автомобільні перевізники, основні нашого міста, отримували позапланову перевірку ліцумов і відповідні фіксації відповідних порушень у них ліцензійних умов, які зараз тривають термін виправлення. Тому тут ця маршрутка 106, один із таких прикладів, коли потрібно в комплексі до цього підходити. На щастя, в минулому році не було цих перевірок, ні планових, ні позапланових, там одна, здається, за весь рік. На щастя, зараз процес активізувався, ми активно працюємо, активно перевіряємо, і, на жаль, немає перевірок, де немає порушень. Завжди ми фіксуємо певні порушення. А я ще можна доповню? І відповідно до ліцензійних умов, якщо транспортний засіб попав в ДТП і вони є постраждалі, не повідомили за 2 години, то при повторному порушенні протягом року ліцензіат може лишитися ліцензії. Це є порушення, яке є неможливістю виконання ліцензії. Наш ефірний час добігає кінця, і ось тоді коротенько про те, що рейди – це частина місячника автобус 2021, да? Ви перевіряєте тільки перевізників, чи, можливо, ще якісь заходи передбачені під час цього місячника? Так, що стосується саме комплексу заходів автобус 2021, то тут саме виключно пасажирський транспорт, але це не відміняє роботи стандартної Укртрансбезпеки у напрямку забезпечення контролю за рухом великовантажного, великогабаритного транспорту і перевірки ліцумов, надання адміністративних послуг. Тобто тут все рухаємось в тому ж напрямку, також працюємо. Просто автобус 2021 – це як активізація у зв'язку з цими літніми перевезеннями, активізація наших заходів. Дякую, що завітали до відкритого. А сьогодні у нас в прес-центрі були Вероніка Комісар, начальниця відділу Держконтролю за безпекою на транспорті Придніпровського міжрегіонального управління Укртрансбезпеки та старший держінспектор відділу Олег Васильковський. Говорили про безпеку пасажирських перевезень і наскільки її дотримуються транспортники Дніпропетровщини, їх наразі перевіряють.
З вами була Валентина Максимович. Залишайтеся з відкритим і не перемикайте.